Мої вітання, друзі! Це програма «Смак дня» і я, Ольга Сумська, готова дивувати вас смачними і солодкими стравами. І сьогодні ми приготуємо тортик, який не вимагає запікання в духовці і багатоетапного приготування. Ну, а саме наш торт з дитинства – мурашник. Отже, для його приготування нам знадобиться печиво, згущене молоко, масло вершкове, сметана, молочний шоколад, волоський горіх. Тож, друзі, беремо печиво і розминаємо його руками. Печиво треба взяти м'якеньке для того, щоб його було зручно розминати. Крихке вам у нагоді стане кухонний комбайн. До речі, якщо він у вас є, неодмінно скористайтеся ним. Для цього рецепту бажано, щоб шматочки були не дуже дрібними. Ну от, чудово. Подивіться, саме така консистенція, як нам потрібно. Не надто дрібно для того, щоб шматочки печива залишилися. Відкладаємо печиво в сторону і переходимо до приготування крему. До речі, згущене молоко ми можемо збити міксером для того, щоб воно стало м'якішим. Наразі я буду швиденько це робити, тому просто змішаю згущене молоко з вершковим маслом. Яка смакота, Боже, Боже! Додаю вершкове масло і одразу також додаю сметаночку. Починаємо ось так збивати наш крем. Взагалі, авторство згущеного молока приписують французькому кондитеру Ніколя Франсуа Аперу. І на початку 19 століття Наполеон, до речі, оголосив конкурс на краще збереження їжі, пообіцявши чималу винагороду. От кондитер і вигадав консервувати молоко, за що отримав визнання від самого Наполеона. Ну, а тепер нам потрібні волоські горіхи. Я заздалегідь їх подрібнила і трошки обсмажу. Тоді вони віддають свій аромат неповторний. До слова, в давньому Вавилоні жерці помітили, що волоський горіх дуже схожий на людський мозок. Саме тому їх заборонялось їсти простим людям, адже вважалось, що так можна стати мудрішим. Підсмажимо горішки практично пару хвилин, щоб вони підсохли, зарум'янились. Нехай трошки вистигнуть, практично півхвилиночки. І зараз додаємо горіхи і печиво до крему і все ретельно перемішуємо. Волоських горіхів можна додати більше за бажанням. Тож ми змішали горішки з згущеним молоком і вершковим маслом. І зараз додаємо цю суміш до печива. Все це перемішаємо. Має бути однорідна маса. Подивіться, на наших очах печиво практично проковтнуло весь крем. І ми починаємо формувати наш торт. На тарілку зараз будемо викладати масу гіркою. Починаю формувати мурашничок. Ось так от треба трамбувати його для того, щоб він набував форми гірочки. А зверху ми натираємо шоколад. Якраз такі мурахи маленькі побігли, бачите? І відправляємо наш мурашник в холодильник мінімум на півгодини. А в ідеалі на ніч, щоб суміш схопилась і не розлазилась. Ну що ж, друзі, настав час дістати наш десерт з холодильнику. Так. Він вже добре охолонув. І зараз я просто відріжу шматочок. А ось і наш мурашничок. Тож, порція мурашнику у 220 грамів коштувала мені всього лише 20 гривень. Ну, а містить цей смаколик доволі багато кілокалорій – цілих 705. Ну, а для того, щоб позбутися їх, вам доведеться 40 хвилин плавати у басейні або майже 2 години танцювати запальний рок-н-рол.
обов'язково приготуйте цей прекрасний тортик і порадуйте родину смачним десертом. Зробіть світлину вашого кулінарного шедевру, викладіть в Instagram чи Facebook і обов'язково додайте хештег «Смак дня» і позначте телеканал «Київ». А за це ми будемо дарувати подарунки. З нетерпінням чекаю на ваші світлини. Ну а поки буду прощатися з вами. Зустрінемося у наступних випусках програми «Смак дня» на телеканалі «Київ». Піду налью собі кави. Смачного всім!